з'єднання кістот нижньої кінцівки. От розпочнемо в форматі тому, що в порівняльному аспекті. Якщо дивитися на загальну нижню кінцівку, ви дуже гарно повинні пам'ятати, що є таке поняття, як таз, є поняття, все-таки таз, він не відокремлений, запам'ятайте, від нижньої кінцівки. Ось так варто запам'ятати. Тазовий пояс або пояс нижньої кінцівки – це одна кістка, власне кажучи, яка з'єднується із крижовою кісткою, і крижова кістка з куприком разом утворює таз. Тобто кістки поясу нижньої кінцівки – це, ви можете сказати, що це ос ілюм, ос ісхі і ос пубіс, але це одна ос коксе. І ця кістка з'єднується із першою кісткою вільної нижньої кінцівки. Вільна нижня кінцівка, відповідно, складається із ділянки стегна, коліна, гомілки і стопи. Стегно – фемор. Стегнова кістка фемор, тут навіть співпадає, так? В ділянці коліна є, умовно, колінний суглоб, артикуляція генус, але в той же час є артикуляція, цей колінний суглоб складається з трьох складових, так, точно так само, як і ліктєвий суглоб, наприклад, на верхній кінцівці, так? Артикуляція феморопателяріс, меніско-фемораліс і меніско-тібіаліс. Тут формат отаких от назв, можливо, ви не зустрічали раніше, але замість меніско тут що досить часто використовується, три кістки з'єднуються між собою, так? Ос фемор, ос тібіа і пателя. Запам'ятайте, ні в якому разі не з'єднується з в колінному суглобі малогомілкова кістка, це фібуля. В своїх робочих зошитах, напевно, ви бачили, що фібуля – це дослівний переклад як флейта, так? Мається на увазі навіть форма її така, і трубочка, на якій можна зробити отвори і умовно зіграти музику. В свою чергу на стопі. Стопі пес, педіс, вона приєднується до крус, але ще латинська назва дуже гарна, якби ви запам'ятали, що є таке поняття як поплітеа. Попліта – це також гомілка. Це важливо в форматі тому, що дуже часто використовують, наприклад, назва артерій, нервів, не завжди крураліс, досить часто поплітеа і таке інше. В свою чергу тарсус, метатарсус і дігітіпідіс – це ділянка стопи, тобто плесно, заплесно і фаланги пальців. Фаланги пальців, так як і на верхній кінцівці, їх 14, ми пам'ятаємо, що великий палець на нижній кінцівці, на стопі, це буде галюкс. В свою чергу, з'єднання тазового поясу нижньої кінцівки або поясу нижньої кінцівки, так? Це так званий лобковий симфіз, крижово-кульшовий суглоб і, відповідно, синтезмози тазового поясу. Тобто в всіх цих з'єднаннях, звичайно, є суглобові поверхні, що на ділянці тазового поясу, ділянка тазового поясу, як ви бачите, це крижово-кульшовий суглоб, лобковий симфіз і синдесмози тазового поясу. Артикуляція сакроіліака, тут вона покрита відповідно зв'язками, симфіз пубіка, зверху можете чітко бачити лігаментум пубікум суперіор, наприклад, так? Крім того, звичайно, в з'єднаннях
тазового пояса, це велика кількість, ну, перш за все, зв'язок. Ось, і такий потужний зв'язковий апарат, який укріплює тазовий пояс, він дуже важливий для повного функціонування. Щодо з'єднань тазового поясу, лобковий симфіз, симфіз пубіка, є суглобова поверхня, називається симфізна поверхня тіл лобкових кісток, фація симфізіаліс, осіс пубіці. От, ну, крім того, звичайно, там буде міжлобковий диск. Ось цей диск має таку особливість, що він має щілину. Ось. І в свою чергу є дві зв'язки. Верхня лобкова зв'язка і нижня лобкова зв'язка. Ну і функції тут мінімальні, еластичне розширення, ну, під час пологів. Звичайно, що воно не досить таки велике, але воно є. Ще раз підкреслюю, це ні в якому разі не суглоб. Тому що немає капсули суглоба, немає порожнини суглоба, так є диск, в якому є щілина. Ось, але це зовсім інша історія, я кажу. Ну і ось, лігаментум пубікум суперіор, лігаментум пубікум інферіор – це дві зв'язки, які будуть укріплювати цей лобковий симфіз. Свою кружово-клубовий суглоб, так? Дві вушкоподібних поверхні будуть з'єднуватись між собою. Вони дійсно ось такі вушкоподібні і на тазовій кістці також. Ось сакру безпосередньо має зв'язки. Передня, задня, міжкістково крижові клубові зв'язки, крижова горбкова зв'язка і крижова остіва. Зв'язки утворюють великі і малий сідничий отвори. Ну і клубово-поперекова зв'язка. За формою він плоский, багатосьовий, функції малорухомий і амортизаційний. Тобто суглоб досить такі, чому він малорухомий? Тому що тут велика кількість зв'язок. Це, ви розумієте, дуже важливе з'єднання саме хребтового стовпа із кістками нижньої кінцівки, з поясом нижньої кінцівки. Ну, відповідно, велика кількість зв'язок, які укріплюють і зверху, і спереду, от сакра іліаком антеріум, наприклад, зв'язка. Ну, крім того, велика кількість зв'язок, в тому числі є і на задній поверхні, мається на увазі, це і артикуляція сакра іліака постеріора, от, і сакра іліака інтероса, ви бачите, яка велика кількість, так? Ну, знизу це з'єднання приходить і укріплюється додатково саме лігаментом сакрококцігеум постеріор суперфіціалія профундум, от, і таке інше. В свою чергу, щодо синдесмозів, синдесмози тазового поясу, це синдесмози цингулі пелвіс. Є так звана затульна перетинка мембрана обтураторія. Ось вона закриває форамен обтураторії, і навіть не дивлячись, що є там мембрана, все рівно є затульний канал, каналіс обтураторіус. Має велике значення для проходження, знову ж таки, різних судин та нервів. Щодо з'єднання вільної нижньої кінцівки, це кульшовий суглоб, артикуляція кокса. Зверніть увагу, не тазово-гомілковий, а саме кульшовий. Артикуляція кокса, колінний суглоб, артикуляція генус, велико-малогомілковий синдесмоз. І який, знову ж таки, укріплений зв'язками, велико-малогомілковий суглоб, артикуляція тібіо фібуляріс, ну і суглоби стопи. Суглоби стопи – це велика кількість суглобів. Тут саме головне знати, відповідно, назви кісток. Ну, наприклад, талокрураліс, надп'ятково-гомілковий, міжплеснові суглоби, там, піднадп'ятковий, наднадп'ятковий. Ну, дуже багато слів українською мовою, таліос і кальканеос, так?
талюс надп'яткова кістка, кальканіус п'яткова кістка. Тобто тут от саме головне розібратися з цими великими кістками і кістками саме заплесна. Ось з кістками плесна і фаланг пальців, ну, в принципі, все те ж саме практично, що і на верхній кінцівці. В свою чергу, кульшовий суглоб, артикуляція окси, має суглобові поверхні. Це суглобова поверхня головки стегнової кістки фасіс артикуляріс, капітіс феморіс, ну і півмісяцева поверхня губа кульшової западини, кульшової кістки. Ось так. В свою чергу, зв'язки, які будуть укріплювати цей суглоб, це позасуглобові і внутрішньосуглобові зв'язки. Ну, звичайно, є ще капсульна капсула, яка буде укріплювати сам суглоб. Щодо зв'язок позасуглобових, це клубово-стегнова зв'язка, сідничо-стегнова, лобково-стегнова. Тобто зрозуміло, що йде від клубової, сідничої і, відповідно, лобкової кісток. В свою чергу є внутрішні суглобові зв'язки. Внутрішні суглобові зв'язки – це поперечна зв'язка кульшової западини, зв'язка головки стегнової кістки, і коловий пояс – це пояс вибора зона орбікуляріс. Дуже важливі структури, особливо лігаментом капітіс феморіс, якщо її ось так розрізати, всередині неї буде ще судина, яка буде відповідно кров постачати головку стегнової кістки. І тут варто підкреслити, наскільки важливо все-таки навіть не розуміння будови цього суглоба. Разом з тим важливий формат розуміння, чому може бути, наприклад, розрив цієї зв'язки і, відповідно, розрив судини, який там проходить. І тоді буде весь суглоб наповнений кров'ю. Це буде називатися геміартроз. Гемокров, артроз, запалення, відповідно, суглоба. Це може бути при слабкості м'язів тазового пояса. От, досить часто це виникає також в похилому віці, внаслідок зменшення фізичного навантаження. Ну, крім того, звичайно, цю всю кров, яка там буде, треба обов'язково видалити. От, потім лікування. Ну, внаслідок цього ще може бути некроз головки стегнової кістки, що буде потребувати в той же час заміни цього суглоба на штучний. Форма чашоподібна, артикуляція котіліка, він є комплексним, так як є додаткові структури, так і багатоосєвий. Функції лобова, стрілова, вертикальна вісь, відповідно, згинання, розгинання, флексія, екстензія, стрілова, абдукція, абдукція і вертикальне привертання, відвертання, пронація, супінація. От, ну, тут уже на малюнках видно, як показані лігаментом іліофеморалі, ісхіофеморалі. Ось на цьому малюнку так. Ну, в свою чергу на перерізі колінний суглоб ви бачите особливості того, що є на колінок з її частинами, основою, суглобовою поверхнею фасіс артикуляріс, є передня поверхня і верхівка на колінка. Зверніть увагу, верхівка на колінка, вона направлена вниз. Значить, стегнова кістка, ну і великого білкова кістка. Ну, от зразу підкреслюю на цьому малюнку ще раз артикуляція тібіофібуляріс. Тібіофібуляріс – велико-малогомілковий суглоб. Це один суглоб. Тут немає слова, наприклад, проксималіс. Немає, як на верхній кінцівці проксимального і дистального, наприклад, артикуляцію радіоульнаріс. Ось тут. І крім того, фібуля
не бере участь у утворенні колінного суглоба. Ну, в свою чергу, тут уже показано формат без суглобової капсули. Видно, що є меніски. Ну, чому ще цей суглоб називається двовиразковий? Ви бачите, condylus medialis, condylus lateralis, це артикуляція bicondylaris, ще його закласифікують таким чином. Ну і суглобова поверхня тут безпосередньо також показано. Капут фібулі, як ви бачите, і тібія. Це інший суглоб, це не відноситься до колінного суглоба, запам'ятайте це, ще раз повторюю. Пателя фасіс артикуляріс, це верхівка, яка від, ви розумієте, що квад ріцепс феморіс, це чотириголовий м'язстегна, в даному форматі він відрізаний, опущений вниз, ось тут на колінок, ось, і є відповідна суглобова поверхня для на колінка на, між двома condylus lateralis і medialis. Ось і в цей суглоб він досить таки потужно укріплений капсульними зв'язками. Поза капсульними зв'язками це будуть лігаментомості колатералі, наприклад, фібулярі, колатералі, тібіалі. Ось, крім того, є лігаментом меніскофеморалі posterioris, які ви бачите просто в даному форматі на межі із суглобовою капсулою. Так? Ну і внутрішньосуглобові зв'язки. Внутрішньосуглобові зв'язки – це перехресні зв'язки. Вони також мають величезне значення. От, і, на жаль, вони можуть також досить часто ушкоджуватись. Ну, як ви розумієте, людина, яка стоячи проводить велику кількість часу, в свою чергу може мати при незначних рухах, наприклад, тріщини або певні проблеми, в тому числі з цими зв'язками. От, саме головне, дійсно, є фізичні вправи, які укріплюють м'язи, які діють на колінний суглоб, це також дуже важливо. Якщо говорити про з'єднання кісток гомілки, як я вже сказав, є артикуляція тібіофібуляріс, тібіофібуляріс – великомалогомілковий суглоб і великомалогомілковий синдесмос. Артикуляція тібіофібуляріс – ось тут буде так, і синдесмозіс тібіо, відповідно, тібіофібуляріс аж знизу ось тут. Крім того, мембрана інтероса круріс або поплітеа, вона це синдесмоз, сполучена тканина. Крім того, там є звичайно отвори для проходження судин та нервів також. Ось, якщо говорити про великомалогомілковий суглоб, артикуляція тібіофібуляріс, дві суглобові поверхні, малогомілкова суглобова поверхня бічного виразка великого гомілкової кістки, суглобова поверхня головки малогомілкової кістки. Зв'язки, передня і задня зв'язки головки малогомілкової кістки, тобто ці зв'язки ось лігаментом capitis fibulari anterioris, наприклад, ззаді буде posterioris. За формою він буде, звичайно, плоский, малорухомий, багатоосєвий. Ну і функції – незначні ковзання в різних напрямках. Ковзні рухи в цьому суглобі. Артикуляція tibia fibularis – це вже на розрізі через підкреслення tibia, tibia femur і patella – це колінний суглоб, умовно так. Це три суглоби разом. І артикуляція тібіофібуляріс – це з'єднання вже кісток гомілки. Великомалогомілковий синдесмоз. Синдесмозіс тібіофібуляріс. Має суглобові поверхні малогомілкового вирізка великогомілкової кістки інцизура фібуляріс тібіо. Бічна кісточка малогомілкової кістки
facis articularis, malleoli lateralis, ну і зв'язки передня, задня, великовнилкові зв'язки, рухи як такі тут будуть відсутні, ви розумієте, що цей синдесмоз, ось він, тібіофібулярис, який зверху переходить в мембрану інтероса, от велику частину, він буде, так би мовити, малорухомий. Надп'ятково-гомілковий суглоб талокрураліс. Це той суглоб, ось тут буде розташований, він має величезне значення, його ще називають таранний суглоб. Це суглоб, який має суглобову поверхню на великогомілковій кістці суглобова поверхня, на бічній кістці малогомілкової кістки і при середній кістці великогомілкової кістки. Ну, крім того, величезна поверхня суглобова – це верхня поверхня блока надп'яткової кістки. Ось, тобто і фібуля, і тібія, на фібулі і кісточка малеолюс, і на тібі малеолюс, і велика частина блоку саме надп'яткової кістки. За формою блокоподібний, складний, одновісний. Знову ж таки, всі суглоби, які мають більше двох суглобових поверхень, мається на увазі три та більше кісток, їх будуть утворювати. Відповідно, це буде в свою чергу складний суглоб. Ну, крім того, за формою блокоподібний, складний, одновісний і функції навколо лобової осі, згинання, розгинання, флексія і екстензію. Ну, ось тут ще раз показано фасус артикуляріс малеолі латераліс на фібулі, фасус артикуляріс інферіор на тібі і фасус артикуляріс так званий малеолюс медіаліс, кісточки присередньої, це те, що розташовано безпосередньо на кістках гомілки. Ось і ось він, так, артикуляція талокрураліс на розрізі, тобто на цьому розрізі можна побачити талюс над п'ятковою кісткою, це кальканеус, п'яткова кістка, тубер кальканеї, корп п'яткової кістки, і надп'ятково-гомілковий суглоб, артикуляція тало-крураліс, це якраз з'єднання не лише тібі і надп'яткової кістки, так? Таліс. Якби це було таким чином, це був би назва тало, наприклад, тібіаліс. Тут же, в свою чергу, звучить крус, тому запам'ятайте, що це третя кістка, обов'язково приєднується і суглобова поверхня, це фібуля. Ну і величезна кількість суглобів стопи. Суглоби стопи, в свою чергу, це тут уже працює просто назви кісток між собою з'єднані, це будуть артикуляція надп'ятково-гомілковий талокрураліс, так, між гомілкою та стопою, між плесною суглоби артикуляціонес інтертарсе, це під надп'ятковий суглоб субталяріс, тобто над під ос талюс. Надп'ятково-п'ятково-човноподібний суглоб, артикуляція тало-калькане-навікулярість. Тобто тут працює, знову ж таки, в назві безпосередньо назва кісток, як вони з'єднуються, три кістки з'єднуються між собою, значить суглоб 100% складний. Клино-човноподібний суглоб, відповідно, кунеонавікулярість, артикуляцію. П'ятково-кубоподібний суглоб між п'ятковою кісткою і кубоподібною, так, кальканео-кубоїдія. І між клиноподібні суглоби, ви пам'ятаєте, ряд кісток кунеїформіс, між ними називаються суглоби інтеркунеїформіс. В свою чергу, заплесно-плесної суглоби між кістками заплесна та плесна, між плеснові суглоби інтерметатарсаліс, плеснофалангові суглоби
це суглоби між метатарсус і фалангами пальців. Ну, якщо говорити про які фаланги, то це, звичайно, будуть проксимальні фаланги. І між фалангою суглоби артикуляціонус інтерфалангіа педіс. Тут так само працює правило, що між фалангами пальців на дистальних її відділах це з'єднання між проксимальною, середньою і дистальною фалангою на всіх пальцях, крім великого пальця. Ну і знову ж таки, якщо на розрізі, то артикуляція талокрураліс, артикуляція субталяріс, артикуляція тало-кальканео-навікуляріс, відповідно, між талюс-кальканеус і ос-навікуляре, так? Артикуляція тарса-метатарсаліс. Ну, і є ще об'єднання певних, звичайно, суглобів в великі тало-тарсаліс і таке інше.